Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Двірники проти суми житло. Люди вимагають погасити борги по зарплаті. Без солі не солодко. Чому сіль пропала в магазинах і звідки ажіотаж? Нове життя. Масштабний ремонт чекає на міський пологовий будинок. 100 сумських правоохоронців рушили у зону АТО. Братський візит. На Сумщину прибула польська делегація. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Біля Сумської мерії мітингували працівники підрядних організацій, що виконували роботи на замовлення КП «Суми житло». За словами людей, підприємство не розрахувалося зі своїми виконавцями. Більшість присутніх – працівники товариства «Клінінг-квартал», яке спеціалізується на прибиранні прибудинкової території та покосу трави. За словами людей, їм вже другий місяць не виплачують зарплату через невиконання договірних зобов'язань «Суми житлом». Мати двох дітей Оксана Лемишенко працює двірником 18 років. Попри все, кожного дня о 4 ранку прибирає закріплену за нею територію. Жалоб нема у нас. Жильці не нахваляться нам, працюється нам добре. Єдине, що ми просимо, це зарплату від суми житла. Як воно збирається, по моїм словам, нас забирати, дворників, якщо воно не може платити нам зарплату. Працівники вже попередили про ймовірне скорочення. У разі непродовження дій договору із «Суми житлом» без роботи залишиться більше 200 людей. Сьогодні будуть заключати договір «Суми житла». Візьме ли нас підрядчиком «Суми житла» або не візьме, ми не знаємо. На ринку цих услуг, предоставлення цих услуг, ми вже 3 роки. Просто у нас йде переділ влади, і у нас просто забирають всіх роботу, і нас всіх просять на вулицю. Директор підрядної організації Валерій Харченко сподівається на підтримку міської влади. Так як «Суми житло» сама вже отримала повністю аванс за червень місяць, а люди, які їм заробляють ці гроші, вони не вважають долгом платити їм вовремя заробітну плату. Сьогодні на парадці волонтер сказав, чому ви не хочете працювати в долг. Ми працювали півроку в долг. Тобто в нас на підприємстві фінансове положення просто катастрофічне. На засідання виконкому, де має виступати директор КП «Суми житло», люди йдуть з надією почути відповідь, чи матимуть вони роботу. Андрій Лагутін пропонує своє бачення майбутнього комунального підприємства. Послугу прибирання будинкової території планує надавати власними силами та створення власної матеріально-технічної бази. За словами представників клінінга, борг перед підприємством не погашений з квітня. Пан Лагутін стверджує, що він поточний. Людям пропонує перейти до «Суми житла», втім поки комунальний ЖЕК матеріально-технічної бази немає. Ви будете переведені із клінінг-квартал у «Суми житла» без ніяких застережень. Я так розумію? А, ви не хочете? Не хочете? Ну це ж така справа. Якщо ви хочете в «Суми житла», будьте здорові, шановні. Не хочете? До побачення. Працюйте з клінінг-кварталом. До речі, з присутніми мітингувальниками директор комунального ЖЕКа так і не поспілкувався. Попри те, що виконком продовжує співпрацю із «Суми житлом» до травня наступного року, люди не знають, чи матимуть роботу вже завтра. Необхідно міській раді об'явити конкурс, провести його, і пускай підприємства, які виграють, можуть і «Суми житло» виграє конкурс. І пускай на законних засадах працює рік, два, три, п'ять, скільки зможе обслуговувати мешканців так, щоб не було проблем у міській раді. Ігор Стрельцов, Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, Володимир Спасьонов, АТВ. До кінця року тариф «Суми житла» залишається незмінним – 1 гривня 49 копійок. Тимчасову вартість утримання будинків та прибудинкових територій у четвер затвердив позачерговий виконком. Сумський виконком розглядає питання тимчасового тарифу для «Суми житла» вже вдруге на цьому тижні. Керівник комунального підприємства після допрацювання своєї пропозиції знову просить затвердити тариф на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Наголошує, вартість залишається незмінною. Наше звернення до виконкому заключається в тому, що необхідно сьогодні прийняти тариф, який не збільшується, гривня 49, так як підприємство визнано виконавцем послуг з отримання житлового фонду, Підприємство визнано виконавцем послуг з управління житловим фондом. Далі нетривала дискусія. Члени виконкому хочуть дізнатися, як саме нараховуватиметься плата за ті чи інші послуги, враховуючи особливості кожного будинку. Діло в тому, що на сьогоднішній день окремого тарифу на кожен дом поки немає. Ця робота ведеться. Буде документація, буде отриманий висновок із цінової комісії і буде отриманий тариф на кожен дом окремо. Но на сегодняшний день установлен тариф гривна 49, и он распределяется на те услуги, которые на каждом доме оказываются. Зійшлися на тому, що надавач послуг має протягом липня-вересня провести інвентаризацію житлового фонду, взятого на обслуговування. Це дозволить розробити тарифи, які будуть враховувати вік, стан та інші особливості кожного будинку. Окремо зупинилися на необхідності сплачувати за ліфт мешканцям перших поверхів. Ліфт є конструктивним елементом житлового будинку. І в даному випадку мешканці міста сплачують за цю послугу не за користування ліфтом, а за технічне обслуговування даного конструктивного елементу. І тому є роз'яснення комунального підприємства «Суможитло», що власник зобов'язує і власники приватизованих квартир, як власники такого конструктивного елементу, як ліфт, повинні сплачувати кошти на його експлуатацію. Виконком зобов'язав КП «Суможитло» довести до відома мешканців, чому їм необхідно платити за підйомник, і проголосував таки за тимчасовий тариф. Він буде діяти до 31 грудня. Ми залишили тариф на тому таким же, як він і був. Найголовніше для нас, щоб не піднімати тариф. І дуже гарно, що ми сьогодні маємо на це вплив. Це комунальне підприємство, і це не приватне, яке може звертатися про підняття тарифу. Сьогодні ми не піднімаємо тариф на комунальні послуги. Також ми хочемо сказати, що ми затверджували тимчасовий тариф, тому що щоб наші мешканці мали можливість отримувати сьогодні субсидії і пільги, і ту соціальну допомогу, без тарифу, яку вони не мали можливість отримати. За час дії тимчасового тарифу «Суможитло» має розрахувати постійну вартість своїх послуг та затвердити їх в Державній інспекції з контролю за цінами. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Без солі не солодко. З прилавків сумських магазинів раптово зникла кам'яна сіль. Що це? Штучний ажіотаж чи реальна проблема? Дізнавалися наші журналісти. Сіль кухонна, кам'яна. Місце добування – місто Артемівськ, Донецька область. Ви запитаєте, чому півпачки? Та тому, що я взяла її з дому, бо придбати сіль в магазині зараз майже нереально. У пошуках обходимо кілька магазинів, але звичайної кам'яної солі на прилавках немає. Добрий день, скажіть, а у вас сіль є? Нема. А як давно немає? Як сьогодні тільки. А вчора була? Була. А її так швидко розібрали чи не завозять? Швидко розібрали. По скільки брали люди солі найбільше? 5, по 6, по 10. У магазинах можна знайти хіба що морську. Ціна відповідна. Схожа ситуація в усіх торгівельних точках, що зустрічаються нам на шляху. Нема. А як давно немає? Вчорашнього дня. Солі немає по всьому городу. Що це за ажіотаж такий? Що це, війна чи що? Версій, чому звичайна сіль перетворилася на дефіцитну, безліч. І всі різні. Везде информация, что колеи подорвали. Ну, наверное, ж Донецкую шахту закрыли. Воюем. А кто вам сказал, что закрыли шахту? Ну, а что соли нема? Ну, немає, я думаю, що все одно цей виход з положення знайдуть. Такого не може бути, щоб не було. Потому що війна там йде, наверное. Предприятия прикриваються. Ну, а ми не знаємо. Когда-то буде. Где-то она есть в запасе, наверное, для того, чтобы цены поднять, та, которая в запасе. Уже бабки по 10 гривен продают. У пошуках тих, хто спекулює на паніці, рушаємо на ринок, але й тут сіллю не пахне. Немає, розібрали дівчата. А багато було? Ні, не багато. Швидко розібрали, так? Дівчатки, розібрали не швидко, але якби менше балакали по телевізору, не створювало кіпішу людям лишні проблеми, то було б все нормально. Навіть про зникнення солі тут чули не всі. А ви чули що-небудь про сіль, що немає солі в магазинах? Ні. Ніхто не чув нічого? А чого нема? Ну це ж з'ясовуємо. Тому що у Славянську там війна йде. Так, прямим. А там не завезли, мабуть, ще. Чули, що розбирали соль в магазинах, що зірвали завод. Таке саме. об'явили війну. Солі. Солі. Головне те, що в нас хлопці гибнуть. Втім, хвиля паніки зачепила не всіх. Сумчани керуються і власним досвідом. Мне кажется, это все просто умышленно все сделано, чтобы немножко торговлю как-нибудь прогрессировать. Соль залежалась, ну давайте, значит, пустим такую вот уточку. Таким торгував, комбікормами, соль. І таке саме було. Залежалось, товар залежався, треба якусь провокацію зробити. Чи справді підприємство, яке годує Україну сіллю понад століття, могло зупинитися? І чи не пов'язано це із подіями на Сході? У пошуках правди звертаємося до офіційного сайту підприємства. Чутки про вибух Артемсолі керівництво спростовує. Гендиректор Олександр Степаненко запевняє, завод працює на повну силу і навіть більше. Підприємство працює, проблем з відвантаженням немає. До того ж, продукцію ми відвантажуємо в усі області. Склади завантажені. Якщо на початку місяця ми випускали 25 вагонів, то зараз 125-130 вагонів за добу. Завод працює, а солі немає. Чому так, пояснюють в облдержадміністрації. Дане підприємство не лише не працює, а воно працює стабільно. У порівнянні з 5 місяцями минулого року обсяг виробництва солі і відгрузки на терени України не зменшило і не планує зменшувати. Сіль буде на території України. Солі на сьогодні достатньо. Просто є певний ажіотаж і певні ділки на цьому заробляють сьогодні гроші, користуючись такою складною ситуацією в державі. Тому прошу громадян, не панікуйте. Більше того, в Україні діють ще 11 подібних підприємств, тож сьогодні-завтра товар знову з'явиться на прилавках. І без солі ніхто не залишиться. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Цього тижня зведений загін міліціонерів-добровольців виїхав в зону бойового протистояння на сході України. В шерензі хлопці, що прибули з усіх куточків Сумської області від Ямпільщини до Охтирщини. Різної статури, віку, звань. Тут дільничні інспектори та оперативники, даїшники та дозвільники. Основна частина – бійці роти спеціального призначення, але всі – добровольці. Ми підібрали особовий склад, який висловив своє бажання служити в гарячій точці. Ми забезпечили особовий склад бронежилетами відповідного класу 4-го, 6-го. Також забезпечили відповідним озброєнням. Особовий склад готовий виконувати службу в Донецькій області. Впевнено перевіряють спорядження, уважно слухають останні настанови командирів. Нарешті загін розподіляється по автобусах. У зону АТО до Красного Лиману прямує сотня сумчан. З Миропониці. Для сумських військових, що зараз на лінії вогню, збирають оснащення та лагодять техніку. Підтримувати своїх взялися випускники Сумського артучилища. Власних сил вистачає, а от з коштами біда. Чого потребують наші бійці та що для цього треба – далі в сюжеті. У неспокійний для України час військових всіляко підтримують земляки. Артполк Суми взяли на поруки випускники військового училища. Уже кілька місяців ці чоловіки власними силами лагодять застарілу техніку. Та ситуація останніх днів вимагає рішучіших дій. Обстановка неспокійна, замполіти говорили. Так от, всі ви знаєте обстановку. По большому счету, Україні виділено всього лише на всього 7 днів. Що буде через 7 днів? Мир или война? Дальше никто не знает. Естественно, мы надеемся, что будет мир. Но за эти 7 дней нам нужно еще сделать очень много. Зараз військові найбільше потребують належної екіпіровки. Волонтерам вдалося закупити півсотні комбінезонів для розвідників, які вже через кілька днів носитимуть сумські бійці. От на що ми потратили недавно 14,5 тисяч гривень. Это комбинезон для разведчиков. Стоимость он нам обошелся, пошив, ну, полностью 280 гривен. Без НДС? Без НДС. 50 комплектов мы заказали, мы уже пошили, и завтра-послезавтра мы передаем нашему артполку. Чекають солдати і на розвантажувальні жилети. Аби одягти півсотні бійців, треба 20 тисяч гривень. Волонтери зізнаються, спочатку справлялися власними коштами. Зараз такої можливості не мають. Тому звертаються до усіх, кому посильна будь-яка фінансова допомога. Головна ціль нашого тут виступлення одна. Ось це все средства захисту, средства маскировки, Каждому солдату, каждому человеку, который находится в наших полках, батальонах, грубо говоря, сохранят, пускай 10% дают возможность сохранить жизни. Вы понимаете? Это уже будет хорошо. Это жизни наших ребят. Мы не хотим тут выступать как какие-то политические партии или еще как кто-то. Нам абсолютно плевать на многие вещи. Но мы патриоты, потому мы хотим, чтобы наши люди остались живы в любых условиях. Волонтери готові приймати кошти або вже придбані речі. Запевняють, усьому знайдуть застосування. Ми даємо адрес, даємо, де це знаходиться, де проплату зробити. Лично беруть в руки, їм, вони платять гроші, їм видають цей товар, вони передають, цей товар уходить на полк. Не нужны деньги, ще раз говорю, поки вони... В прямом смысле слова. Нужно обеспечение, нужно снаряжение, обеспечение, но это не связано с какими-то какими-то операциями с деньгами. На потреби сумських солдатів жертвують бізнесмени, підприємці, пересічні сумчани. Кошти надходять навіть з Польщі. Волонтери сподіваються, що спільними зусиллями зможуть забезпечити своїм бійцям надійний тил. Усіх охочих допомогти чекають в артполку на Кондратєва, 165. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Бути українцем – мода чи крик душі? Останнім часом місто над Пслом все частіше дивує проявами небаченого раніше патріотизму. Що пробудило в сумчанах національну свідомість та як вони проявляють любов до України – далі в сюжеті. Ласкаво просимо до Сум, міста, де знають, як сказати про свою любов Україні, де російська мова не заважає бути українцем, де не соромляться носити вишиванки. Та що там, пропоную побачити все на власні очі. Жовто-блакитні стовпи, національна символіка по всьому місту і навіть патріотичні клумби. Та справжнім трендом сезону стали вишиванки. Вишиті сорочки, вінки, спідниці стають все більш популярними. Такий одяг важко назвати дешевим, але це не заважає тим, хто хоче носити національне вбрання. Та часто звертаються люди в магазин за вишиваночками, не тільки за вишиваночками, у нас і скатертинки є, українська атрибутика, і там поясочки, плаття. Особливо часто... Коли були вибори, йшли всі патріотично, всі в вишиванках, і діток вели. Як все патріотично. Хочеться, щоб українські були вишиванки, хочеться, щоб українські були флаги. Хто не носить вишиванок, знаходить інші способи сказати про свої почуття до України. Все частіше на будинках, вікнах, балконах сумчан майоріють українські прапори, а недавно з'явився ще й патріотичний під'їзд. Мешканці зізнаються, це справа рук місцевої молоді. Живу на Україні, а що, як же мені не вважати Україну? А от зупинка на Баранівці залишається витвором невідомого автора. Тут тобі і герб, і прапор, ще й видатні рядки «Любіть Україну». Трапляються і більш вишукані прояви патріотизму. Все більше сумчан готові розмалювати не лише стіни та забори, а й власні тіла. Пару, два-три месяца люди ходят именно с трезубцами, что-то патриотическое, там вышиванку делают, вот как здесь есть украинка, трезубцы, карта Украины, надписи какие-то. Был парень, он там стишок сделал, гимна Украины на ребрах себе возле сердца. Від спокуси увіковічнити щось патріотичне на собі не втрималася і сама Маша. 6 годин витримки і про українське тату готово. То, що зробили мені на ногах, тризубці на обох ногах, синьо-жовтою тінь і надпись, тризубці були не дуже больно. Але коли робили синьо-жовтою надпись, воно було под сустеїном, обезболивающе, практично не больно, але кілька днів я не могла просто стати на ноги, тому що кожа достатньо сильно пробивається, там в секунду йде 125 ударів і свише. Дійсно, воно того стоїть, тому що мені надоуміло те, що в країні зараз твориться. Що ж пробудило в сумчанах приспаний раніше патріотизм, пояснюють психологи. У каждого человека, осознанно или неосознанно, но есть представление о том, какой народ он представляет, какая страна его родина. Но в повседневной жизни мы об этом не задумываемся. И именно такие кризисные ситуации, как сейчас переживает наша страна, они способствуют тому, что люди осознают важность и ценность государственности и свободу своей страны. А это способствует росту патриотизма. Патріотизм – поняття, яке важко вписати в рамки. Для кожного це щось своє і особливе. Патріотизм полягає в тому, щоб в скрутну хвилину залишатися вірним своїй державі. Належати душою своїй країні, своєму місту, своїй сім'ї. Патріотизм – це любити свою землю, свою вулицю, своїх сусідів любити. В общем-то, старатися, щоб життя була краще людей, які знаходяться рядом. Вот я и патриот своей страны, я против коррупции и за то, чтобы нашим мальчикам было там, как говорится, более защищенные они были. Це, мабуть, кохати свою батьківщину, дбати про неї. не знаю. На даний момент в мене ось патріотизм мій. Все частіше замість рінгтону лунає осучаснена версія гімну, хоча дехто залишається вірним класичному виконанню. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ. Мисливці мітингували під обласною прокуратурою. Головна вимога – повернути угіддя, що за їхнім переконанням були незаконно вилучені у громадської організації приватним господарством. Усе почалося у 2003-2004 роках, коли по всій Україні під виглядом надання допомоги громадським мисливським організаціям, залучення інвестицій, держава почала роздавати їх землі новоутвореним приватним мисливським господарствам. Усе робилося під виглядом добровільної відмови. Общественная организация УТМР, она не принимает единоличного решения какого-то, отдать часть туда-то или туда-то. Для этого собирается президия, где принимается какое-то решение, то только на основании этого уже председатель имеет право подписать какие-то документы о передаче. Этого не произошло. Тому після революційних подій 2004 року мисливці звернулися про відновлення справедливості до прокуратури області. Перевірились обставини, перевірились факти і визначено, що добровільної відмови окремих не було. Було сказано, що в рамках кримінальної справи встановлено тиск від посадовців. І обласна рада, розглянувши протести прокурора, розглянувши висновки робочої групи, винесла рішення скасувати ті рішення, яким забирались безпідставно, незаконно у громадських мисливських організацій мисливські угіддя. Пройшло 5 років. І в 2010 році несподівано, неочікувано виноситься таке рішення обласної ради, що ті протести прокурора були вже не зовсім такими і обґрунтованими, і все повертається. За попередньої влади угіддя громадського товариства мисливців знову передали ТОВ «Ліси Сумщини». У 2010 році учредителі «Ліси Сумщини» прокуратура виносить рішення, що якоби не було ніякого тиску на УТМР, і забирають опять УТМР рішенням сесії, забирають охотугіддя. Лучші охотугіддя. Після другого Майдану мисливці знову звернулися вже до нового голови обласної ради з проханням відмінити рішення облради 2010 року про передачу 1000 гектарів мисливських угідь від товариства мисливців та рибалок на баланс «Ліси Сумщини». Однак після цього, говорять мисливці, їх представників запросили на засідання постійної комісії облради з питань земельних та водних ресурсів. Прийшли наші представники на засідання комісії земельних ресурсів. Непонятно, для чого туди їх приглашали. Одно єдине сказали, що було запрато все законно, ми на сесію виносити не будемо. А натомість пішла провірка, міжрайонної природоохоронної прокуратури. Що вони від нас хочуть, ми не знаємо. Бюджетних грошей в нас немає. В інших областях України, стверджують мисливці, громадським товариствам повертають землі. Уже в других, даже в точках гарячих, уже вертають охотугіддя, мені дзвонять з моєї родини. У Володарському районі Донецької області вернули охотугіддя, ставки вернули у ТМРу. А тут, розумієш, дивляться, хто більше дасть, той і може бути власником. Мисливці стверджують, що у ТОВ «Ліси Сумщини» звір не відновлюється, а стріляють навіть після завершення сезону полювання. Город підходить до лісу, кожен ранок, оце з осені, було таке, що на огороди вивозили там підкормку, виходили олені, після того, як став демпур, вибачте, але цього нема. П'ятнистий олень, він прив'язаний дуже до народу, його зараз не существує. Це паркове животне, і він виходив свободно, не боючись людей, переходи ділав на цьому, а зараз не можна його побачити. Мисливці області написали колективне звернення до обласного прокурора з проханням втрутитися у ситуацію але не залучати до цієї справи міжрайонну природоохоронну прокуратуру, до керівництва якої в них немає довіри. Прокурор пообіцяв у всьому розібратися. Ми сьогодні зустрілися з прокурором області, в присутності фахівців, довели йому свою позицію. Він пообіцяв об'єктивно розібратися в ситуації і вжити відповідних заходів. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Рейдерський захват. Так Укрсумилів називає вчорашню сутичку з невідомими. За словами працівників підприємства, що обслуговує сумські підйомники, люди назвалися правоохоронцями, але не пред'явили жодних документів. У конфлікті розбиралися наші журналісти. На вулиці Інтернаціоналістів, 21, де розміщується офіс «Укрсумиліфт», зачинені металеві двері. Телефоном працівники обслуговуючої компанії говорять, їх зачинено у власному офісі невідомими. Люди не мають жодних документів на обшук і перешкоджають їх роботі. Журналістам у приміщення вхід теж заборонено. Мужчина, хто ви такий? А хто ви такий? Я журналіст, можу показати удостоверення. А ви хто? Покажіть, будь ласка, удостоверення. Зараз покажу, спокійно. Я показую удостоверення. Спокійно. Ще раз. А вы кто? Ну, вы можете показать историю? Я ваша цель. Что? Ваша цель. Надо сказать, что здесь рейдерский захват. У вас ума. Ну, вы можете показать удостоверение? Я не знаю вас. Я показываю вам удостоверение. Вот, пожалуйста, живая печать. А то ситуация не полностью. Чоловік за дверима комусь телефонує і весь час намагається зачинити двері. Потім просить іще раз показати посвідчення журналіста. У свою чергу зауважуємо. Ви, в соответствии з законом про міліцію, ви обов'язані мені показати удостоверення. Добре, зараз хочеться показати. Так, а ви не міліціонер? А хто ж ви тоді? Невдовзі за дверима на секунду з'являється іще один. Несподівано удвох зачиняють двері. Залишаємось чекати знадвору. Незабаром підходить чоловік, який спочатку ховається від камери, а потім кілька разів обходить машини журналістів. За 3,5 години двері відчиняються, і група людей, що так і не пред'явили документи, спритно сідає до автомобілів. Керівництво «Укрсумиліфта» одразу коментує цю ситуацію. Не было представлено никаких документов. Было сказано, что мы имеем право. Полностью помещение было закрыто на замок. Внизу без доступа и выхода отсюда ни одного человека. Когда находились в этом помещении, нас здесь удерживали двое человек, которых представили как понятых. Но они почему-то нас силой удерживали. После этого мы по звуку слышали, что вскрываются замки. Вот. Потом нас как бы пригласили посмотреть, где были вскрыты замки на всех помещениях. По времени где-то с половины пятого вот, до... Считайте, 5 минут 9-го. До 8 часов они только ушли. Вот. То есть они не пускали ни прессу, ни милицию, никого. За словами Володимира Оленського, тільки один з незваних гостей показав посвідчення слідчого міліції. Інші відмовилися представлятись. На виклик 102 теж ніхто не приїхав. Як результат, зламаний замок дверей, тотальний обшук і... Був составлений протокол, що вони провели осмотр. Ну, извините, это был не осмотр, а обыск, обычный обыск. Вскрывали все столы, смотрели, все читали бумаги. Это уже не осмотр. Когда мы не присутствовали, может быть, залазили в техническую документацию в компьютере, я не знаю. Это же, извините, конфиденциальная информация, когда принадлежит предприятию. Я считаю, что это незаконно, я считаю, что это был как рейдерский захват. Керівництво «Укрсумиліфту» стверджує, що це спроба витіснити їх підприємство з сумського ринку методом незаконних слідчих дій особами, що представлялися працівниками УБОЗу. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Висловити свою стурбованість ситуацію на заводі імені Фрунзе вийшли на мітинг члени його незалежної профспілки. Людей цікавить, чи є у керівництва підприємства план виходу із кризи. Із плакатами у руках близько 200 людей збираються біля центральної прохідної заводу. Складна економічна ситуація, скорочення заробітна плата. Ось що бентежить людей найбільше. Зараз на підприємстві діє триденний робочий тиждень. Через 2 місяці замовлень нам навіть не говорять, що їх немає. Робити буде нічого. До заводчан виходить керівник Фрунзе. Олексій Цимбал пояснює, кризу спричинили об'єктивні причини. Не секрет, що саме Росія була основним замовником продукції фрунзенців. Тому сьогодні через складні відносини Києва та Москви попит на українську продукцію різко скоротився. А відтак зараз 12% персоналу перебуває на триденці, решта працює 4 або 5 робочих днів. Втім, про зупинку підприємства, говорить Олексій Цимбал, не йдеться. Я впевнений, що остановки заводу не буде. Заводчане знают над теми проектами, над которыми мы сегодня работаем. Это 2 узбекских проекта, это российские проекты, которые мы подписали еще в конце прошлого года. Мы очень надеемся, что сегодня получим проект по сушке в Казахстане. Они готовы сегодня с нами работать, но у них все равно есть вопросы, и они пока очень тяжело решаются. Вопросы гарантии того, что мы сделаем, мало того, что мы сделаем, мы это еще отгрузим, что не закроются границы. Лише цього року Фрунзе недоотримала замовлень на суму $350 мільйонів. Мова йде про виграні тендери. Свою відмову партнери мотивують складною ситуацією в Україні. Через це згортають свою присутність на українському ринку і великі банки, тож говорити про залучення додаткових кредитних коштів не доводиться. Крім цього, кругленьку суму підприємству завинила держава. Вдумайтесь, сьогодні нам, підприємству, бюджет должен 65 мільйонів гривень невозміщеного НДС. Це живі гроші, які сьогодні є на що потратити. Да? По суті діла, це 2 місячні зарплати підприємства. Допомогти заводу могла б державна програма. Модернізації потребує хімічна, атомна та газотранспортна система України. Зробити це можна силами українських підприємств, впевнений Олексій Цимбал. На будь-якому місторожденні, де сьогодні низькодебітні скважини, де сьогодні падає добича газу, ми, як підприємство, можемо пропонувати і технічне рішення, можемо пропонувати проєкт, можемо поставити обладнання. Мы посчитали, что сегодня только субпоставщиков украинских металла около 15-17 предприятий. Поставщиков комплектации еще больше, 25 предприятий. Поэтому, получив заказы на Украине, мы сегодня дадим работу, в том числе еще 40 предприятиям нашей страны. Поэтому, в моем понимании, это должна быть государственная программа. Поки такої немає, підприємство змушене вибиратися із кризи, спираючись на власні ресурси. Вже 2 роки завод знаходиться в активному пошуку нових ринків збуту, аби звести залежність від російських до мінімуму. Втім, на це потрібен час і кваліфікацію пройти, і продукцію сертифікувати. Тож Олексій Цимбал сподівається на порозуміння та просить колектив набратися терпіння. Анна Світлична, Руслан Павло, АТВ. Пологовому будинку нове життя. Масштабний ремонт чекає на гінекологічне відділення, перший поверх акушерського, підвал та харчоблок. Кошти на це пообіцяв знайти міський голова, який завітав на Троїцьку, аби дізнатися про потреби закладу. Щороку тут вперше бачать світ більше 2000 немовлят. Їхнє життя одразу опиняється в надійних руках лікарів. Перинатальна смертність в міському будинку є нижчою за показники в області та Україні. Пологи здебільшого партнерські. В закладі у нас впроваджуються нові перинатальні технології після проведеного ремонту. Якщо раніше в нас в закладі жінки знаходились після пологів 5-6 діб, то зараз виписуються на 3-ю добу. Востаннє стіни акушерського відділення бачили руку будівельників 4 роки тому. Тоді на 3 поверхи, ремонт яких тривав із 2008 по 2010, витратили 4,5 мільйони гривень. Фінансових ін'єкцій заклад потребує і зараз. На часі ремонт 1-го поверху. Свою екскурсію закладом міський голова розпочав із підвального приміщення, де розташовано харчоблок. Значить, ми вирішили, так? Віталій Володимирович, дивіться. Ми робимо нормальний фасад, цокольне приміщення, міняємо двері на вході, там, де забирають дітей. Ми купуємо дизель-генератор, ми робимо дах і ми робимо ремонт підвального приміщення, де знаходиться харчоблок. І перший поверх. Все, вирішили, так? Обіцяють поладнати гінекологічне відділення. Його стан залишає бажати кращого, тому міський голова у своєму рішенні категоричний. Проектирую повністю, з окнами, з усіма. Я думаю, що, знаєш, як, тут, якщо робити, то треба робити. А так предусмотрено, щоб такі великі палати були? Чи можна ж перегородити на 4? Тут треба маленькі, десь 4 чоловіка. Перегородки на 4, ну це ж взагалі. По гінекологічному відділенню необхідно покращити умови перебування хворих, тому що на сьогоднішній день потрібно, щоб в одній палаті знаходилося не більше 4 хворих. Для того, щоб провести ремонт, ті розрахунками, що робили, десь по гінекології нам потрібно біля 5 мільйонів. Ремонт 1-го поверху акушерського відділення. По наших розрахунках це десь орієнтовно 1 мільйон 900 тисяч. Перший мільйон на потреби закладу вже є, каже Олександр Лисенко. Його замість ремонту тротуару у середмісті віддадуть пологовому. Решту також обіцяють знайти у бюджеті. Розпочати оновлення будівлі планують вже цього року. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. До Сум завітала найбільш представницька делегація з Республіки Польща за всю історію нашого міста. За ініціативи польської діаспори Сумщини на мурі Римо-католицького костьолу Пресвятої Діви Марії була відкрита меморіальна дошка, присвячена 70-й річниці сформування у Сумах дивізії армії Народного війська Польського. Захід відкрився панахидою за загиблими. 1 квітня 1944 року Суми дали життя 4-й дивізії війська польського, що разом з радянською армією билися з німецькими окупантами. Урочистості розпочалися зі священної літургії християнських конфесій та церков у пам'ять загиблих воїнів. Нехай якнайшвидше піде попереду нас Твоє милосердя, бо ми стали на тому жниві. Всього дивізія налічувала 9,5 тисяч вояків. Хто були ці люди? Розповідає ініціатор заходу, голова Сумського об'єднання польської культури Володимир Кучинський. Приехали в основном поляки с территории Западной Украины, с бывших воеводств. Еще 24% это были поляки с Волыни, с Житомирщины были поляки. И остальные это поляки, которые приехали сюда с лагерей, с Сибири и с Казахстана. Были среди них и кадровые офицеры. Из таких известных был такой Петрашкевич, офицер, который закончил офицерскую школу еще довоенную. Позднее он стал адмиралом в польской маринарке или в польском флоте. Честь відкрити меморіальну дошку була надана міському голові Сум Олександру Лисенку, надзвичайному та повноважному послу Республіки Польща в Україні Генрику Літвіну та генеральному консулу Республіки Польща в Україні у місті Харкові Яну Гранату. Лихоліття війни і досі ятрять на рани наших ветеранів, усіх українців, ті родини, де воював, чи не повернувся з війни дід, батько, брат, чоловік. Ми з великою шаною та повагою ставимося до армій і народів, до подвигу всіх солдат і офіцерів, які воювали проти агресора під час Другої світової війни. Польща і Україна разом, як 70 років. Тому нас об'єднує велика мета – розбудова демократичної правової держави, мир і спокій у кожній домівці. Потім високі гості та представники польської громади переїхали до центрального міського кладовища Сум, де іще у 70-х роках минулого століття було відкрито меморіал польським військовим, що померли від ран або загинули у боротьбі з фашизмом тут, на українській землі. Я перш за все хотів подякувати усім тим, хто опікується тим місцем пам'яті, хто спричинився до його відновлення. Ми завдяки вам можемо бути спокійними, що пам'ять про наших солдатів є під доброю опікою наших українських друзів. Природа наче оплакувала вояків, що поклали своє життя заради миру наших народів. Ігор Стрільцов, Володимир Спасюнов, АТВ. Влітку без нього не обійтися. Освіжає та бадьорить, а головне – квас не шкодить здоров'ю. Вихованці табору «Зоряний» мали унікальну можливість скуштувати чудо-напій та дізнатися більше про його корисні властивості. Своїм напоєм зоряновці вважають квас вже давно. День на його честь – традиція, яка налічує більше 3 років. Щоразу дегустація напою супроводжує яскрава конкурсна програма. На початку дітям влаштовують екскурс до країни шкідливих звичок, чого їсти і пити не варто. Гамбургер, чизбургер, кока-кола, кока-кола. Получилось! Чим саме втамувати спрагу у спекотний день, зоряновці знають. На появу бочонків із квасом діти чекали із нетерпінням. Втім, на цьому сюрпризи не закінчуються. Квас – це справжній елексир бадьорості. У цьому діти переконалися на власному досвіді, тому у Зоряному квас називають не інакше, як напій-енерджайзер, бо розкриває таланти та додає сил. Останні знадобляться батькам та їх дітям під час наступного творчого завдання. За кілька хвилин їм треба вигадати девіз та емблему на тему хлібного напою. Мы активные ребята и зовут нас все «Квасята». Мы сейчас изобразили бочку кваса с названием нашей группы «Квасята». Ваш девиз! Наша команда «Зоряний квас» – це кращий напій для нас і для вас. Наш квас просто супер, наш квас просто клас. Як і творчий конкурс, боулінг та квасові озера стали справжньою окрасою веселого ігрового марафону, що триває майже півтори години. Це здорово дуже. В принципі, що дітям прививають ні кока-колу, ні фанту, а от настоящий народный напиток квас. В лагере они проводят здесь время на свежем воздухе. И такие мероприятия должны проводиться. Тем более, если у нас в Сумах есть такие компании, которые могут представить свою продукцию. С детства, конечно, это любимый вкус. И покупаем. Отказались от всех других напитков и покупаем этот квас. Смачний та поживний, головне – екологічно чистий продукт. Виготовлений за класичними рецептами, квас горобина містить у собі виключно натуральні інгредієнти та чималу кількість корисних амінокислот і мікроелементів. А тому корисний не лише дорослим, а й маленьким дітям. Ми кожен рік традиційно тут проводимо праздник кваса. Наш напиток отличается от других тем, что он изготовлен на натуральных основах, и его срок годности несколько дней, и поэтому это говорит о том, что он натуральный. А остальные, которые продаются сегодня, они имеют различные консерванты, они дольше хранятся. А наш квас живой, натуральный. Вот. Веселое это свято, да квасу богато. Мы желаем детям весело провести каникулы, чтобы дети их брали со здоровья, сил и пришли к новому учебному году с хорошим здоровьем, энергией и задором. Як запевняють дієтологи, квас у спеку – річ незамінна. Добре втамовує спрагу, освіжає та відновлює сили. Таке частування дітям прийшлося до смаку. Дуже вкусний квас, мені дуже подобався. Настоящий вкус кваса. Я такого не пробував. Квас дуже полезний, його потрібно пити, щоб бути здоровим. Це найкращий квас в світі, всі п'єте квас. Сьогодні дуже класний праздник, я участвував в конкурсі, було дуже цікаво і квас дуже вкусний. Подібні квасні дні горобина обіцяє влаштовувати і в інших таборах, аби про корисні властивості квасу дізналося якомога більше дітей. Бо від того, які харчові навички вони здобудуть ще у дитинстві, залежатиме їх доросле, здорове життя. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Зустріч сумських орлят та українських отаманів. До дитячого табору відпочинку завітали боксери, які відстоюють честь країни на світовому ринзі. До них приєднався зірка сумського боксу Тарас Шелестюк. З собою привезли любов до спорту та здорового способу життя. Чи до душі це сумським дітям – далі в сюжеті. Українських отаманів зустрічають як гетьманів під від дощових крапель та овацій дітвори. Національний боксерський клуб отаманів існує вже 2 роки, створений на базі збірної України. Туди входить 30 боксерів. І сьогодні найактивніші завітали до Сум в дитячий табір відпочинку «Орлятко». Приїхали пропагувати здоровий спосіб життя. Привезли лучших боксеров, лидеров команды «Украинские атаманы», лидеров украинского бокса. Привезли подарки, устроим автограф-сессию, проведем мастер-класс. Хотели бы, чтобы сумчане смотрели на пример Тараса Шелестюка и его брата Богдана Шелестюка, брали с них пример. Это успешные спортсмены, которые сделали себя сами. Тарас Шелестюк не входить до українських атаманів, але приїхав побачитися з маленькими земляками. Соскучился за родными, близкими, друзьями. И приятно, мне приятно приезжать в Украину, проводить здесь хорошее время, потому что много людей, которые рады видеть и искренне радуются моим победам. И я рад бываю встретиться с ними. Попри дощ, познайомитися з видатними спортсменами зійшовся чи не весь табір. 6 лет уже были тренером. Нет, тренером я был уже 22 года. А это 6 лет начали тренироваться, да. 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 А ти теж хочеш бути боксером? Да. Тим, хто хоче бути боксером, можна радіти, бо цей вид спорту починає набирати нових обертів на Сумщині. На доказ тому – створення школи боксу братів Шелестюків. У нас сьогодні наступила нова епоха боксу нашого сумського. У нас новий президент Сергій Ніколаївич Слизький, який любить цей вид спорту, який підтримує нас. І перший шаг – це створення школи боксу братів Шелестюків, яку всі чекали і вже… У нас она начала работать. Ждем ребят, ждем новое поколение боксеров, новых чемпионов. Я думаю, все у нас получится. Аби все вийшло, зіркові гості роздають поради та демонструють кілька прийомів. Он бьет передний, делает сразу шаг вперед, бьешь справа. Потому что когда, например, бьют передний, знаешь, по школе всегда типа уклон, потом удар, да? Ты делаешь вот так, смотри, дергает, да, и сразу бьешь. Ані дощу, ані кулаків професіоналів не побоялися діти. Окрім стостанів, отримали ще й настанову від своїх кумирів. Бажаю доброго здоров'я. І, звісно ж, желаю, чесно, терпіння, труда, тренуватися, і все вийде. И верить, что каждый из вас может стать чемпионом, малыши. Надо верить в себя и в свои силы. Каждый из вас может стать чемпионом и великим чемпионом. Цель к спорту мне это придает больше сил, уверенности, идти вперед. Відтак діти щасливі, а гості задоволені, бо добилися головного, за чим приїздили – привити малечі любов до спорту. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних. Залишайтеся на АТВ.